Вот представьте себе, девушка, которая не мечтала о том, чтобы виходити замуж, не мечтала о том, щоб мати ребенка беременна. Є версія, що це Дмитро Карпачов. Ми проводимо багато часу разом. А Влад Дарвін – це близька до мене людина, це правда. Віталій Загоруйко. Чого нема в списку якихось мільйонерів? По житті завжди йдемо в місті. Ну, вона вже моя сім'я. Хто зі знаменитих жінок народив дитину від таємничого чоловіка? І чому приховує його від усіх? Дізнаємося просто зараз. Нещодавно екс-віагрянка Міша Романова вперше показала фото сина Мартіна, якого народила 2 роки тому. А також поділилась світлинами з вагітності, про що теж мовчала довгий час. Кстати, в тот момент, когда была эта фотосессия сделана, моя жизнь была достаточно закрытая в соцсетях, допустим, я не выставляла никаких фотографий, у меня была пауза, у меня была сложная ситуация, поэтому в тот момент я не могла, я, наверное, не хотела. Після оприлюднених фото багато хто підозрював, що батьком Мартіна може бути давній друг Міші, співак Макс Барських, з яким вони зустрічались у юності. Поступили вдвоем, снимали квартиру еще долгое время и по жизни всегда идем вместе. Но она уже моя семья. Та пізніше Міша зізналася, батьком її сина є український режисер, імені якого вона розголошувати не хоче. Я не називаю його імені, бо ми практично не спілкуємося, але він допомагає дитині. Ми з ним дуже різні люди і вирішили навіть не намагатися бути разом тільки через сина. Упевнена, на малюкові це відбилося б лише негативно. Утім, нещодавно Міша шокувала заявою, батько Мартіна перестав з ними спілкуватися і навіть не привітав сина із дворіччям. Натомість батьківську турботу хлопчикові заміняє його хрещений татко Макс Барських. Ну, я стараюсь зробити максимум, уділяти увагу, покупати подарки. А що ти зараз подарував йому на день народження? А зараз я купив йому огромну машину, електрокар такий, прям на будущее, так что там можно было на нем ездить аж до лет 5-7. Ему сначала она понравилась, он в нее сел, нажал кнопку завести мотор, и вот когда мотор завелся, он ее испугался и начал плакать, и потом боялся к ней подойти. Я думаю, что вся ситуация наладилась, и он на ней смело катается. 14 років приховувала від усіх батька свого первістка і старша колега Міші по гурту «Віагра» Надія Мейхер. Впервые я забеременела, когда мне было 19 лет, в 20 родила сына Игоря. Тоді у 2002-му на піку популярності гурту звістка про вагітність стала для дівчини шоком. Вот представьте себе, девушка, которая не мечтала о том, чтобы выходить замуж, не мечтала о том, чтобы иметь ребенка беременна. Но в одно мгновение во мне просто проснулся материнский инстинкт, и я поняла, что от другого варианта и быть не может. Попри народження Ігоря, Надя не лише не вийшла заміж за його батька, але й довгий час приховувала ім'я цього чоловіка від журналістів. Лише 3 роки тому, коли хлопцеві виповнилось 14, Мейхер вперше розказала про його батька. Батька Ігоря звати Олександр Ліщенко. Ми познайомилися з ним на вулиці. Він займався якоюсь підприємницькою діяльністю. Але про подробиці роботи ніколи не говорив. Завжди мене від цього тримав на відстані. Олександр не був моєю долею. Він не був тією людиною, з ким я могла би пов'язати своє життя. Та журналістам цього було замало, і вони з'ясували, що чоловік є віце-президентом Федерації боксу, а також колишнім кримінальним авторитетом на прізвисько Ліча. 2 роки тому на нього було вчинено замах. Автівку чоловіка розстріляли. А сам він сховався у лісосмузі. Не розголошує ім'я батька своєї 9-річної доньки Поліни акторка Дар'я Трегубова. Попри те, що з чоловіком вони одружились, але невдовзі після народження дитини розійшлися. Тож їхній шлюб не протривав і року. Донині Даша не називає причини розлучення і тримає в секреті ім'я цього чоловіка. Лише зізнається, що він бере участь у вихованні їхньої доньки. Не дивлячись на імпульсивність, я, вочевидь, інтуїтивно вибрала дуже хорошого батька для своєї дочки. Але не завжди хороший батько дитині – хороший чоловік. Та попри сумний досвід першого шлюбу, Даша вірить, що невдовзі в її життя прийде саме той чоловік, якому вона вже готова подарувати дитину. Чоловік, яким я буду пишатися,
Чоловік з чудовим почуттям гумору, і чоловік з успішний, і чоловік з величезним запасом терпіння, який витримає мене, мою роботу, мій трудоголізм, мої емоції і мою жагу життя. Досі приховує батька своєї 4-річної доньки і фітнес-тренерка Аніта Луценко. Довгий час жінка не показувала й саму Мію. Лише коли дівчинці виповнилось 2,5 роки, вона вперше знялася з дитиною на обкладинці глянцю. Якийсь час на сторінці Аніти в соцмережі стояв статус «Заміжня». І лише нещодавно спортсманка зізналась. Із батьком доньки вони насправді не одружені. Офіційно в паспорті штампу у нас нема. У мене стільки знайомих порозводилось, і я дивлюсь на ці ідеальні сім'ї, і мені так сумно, і я розумію, одні штампи нічого не вирішують. Ти або щасливий, або нещасливий. Хтось мені сказав, що штампи були вигадані для розподілу майна. Утім, коли журналісти запитали Аніту, коли ж вона нарешті представить батька своєї дитини, жінка чи то всерйоз, чи жартома заявила, що покаже його після весільної фотосесії. Дехто з прихильників тренерки навіть припускав, що Луценко насправді могла розійтися з коханим. Проте нещодавно вона виклала селфі, на якому було видно розмитий силует її обранця, довівши всім, що в особистому житті у неї все гаразд. Не називає ім'я та прізвище батька своєї 1,5-річної доньки Вів'єни зіркова психологиня Наталія Холоденко. Утім, інтернетом і донині гуляє кілька версій батьківства. Є версія, що це Дмитро Карпачов. Є така версія. Ну, ми з Дімою, правда, дуже давно знайомі. Ми проводимо багато часу разом, багато семінарів. Які ще є версії? А Влад Дарвін? Ми познайомились в дуже таких екстремальних умовах. Правда, це близька для мене людина, це правда. Віталій Загоруйко. Я розумію підстави, чому це обговорюють. А чого нема в списку якогось мільйонерів? Ну і остання версія – це чоловік, який буквально нещодавно з'явився в твоєму оточенні, з яким ви ведете сумісний курс по схудненню – Юрій Журавський. Гарний, правда? Поки що я прийняла рішення, що я не буду афішувати, хто батько моєї дитини, тому що, ти знаєш, дуже негативну роль в моїх стосунках з першим чоловіком зіграло це суспільне обговорення. Як і більшість наших героїнь, свою вагітність Наталія теж тривалий час приховувала. Про те, що вона при надії, стало відомо лише напередодні пологів. Не підозрював про це навіть колишній чоловік Наталії, з яким вона тоді ще жила під одним дахом. Ми вже останній період, ми вже домовились про те, що ми будемо роз'їжджатись, а вагітність просто прискорила. Але мій чоловік реально не розумів, чому я так поспішаю розлучатись. А я дізналась, що за законом, якщо ти народжуєш у шлюбі, то твою дитину автоматично записують на твого чоловіка, незалежно від того, підтверджуєш ти його батьківство чи ні. Тому я вирішила, що треба якось інтенсивніше це питання вирішити. Про батька своєї доньки Наталія поки що нічого не розповідає, крім того, що познайомились вони в ресторані, мешкають разом і не збираються одружуватись. Точніше, не поспішає сама психологиня. Вже другий раз надумала. Ти знаєш, мені так подобається цей статус вільної жінки, не знаю, щось я не наважусь. Я просто, напевно, ще не відійшла від розлучення, так скажу. Тобто в мене є таке враження, що чоловіки розслабляються, як тільки отримують ілюзію, що вони володіють цією жінкою. Тому мені так все подобається,